Позичила у банку 12 тисяч гривень, виплатила близько 20. Але колектори не вгамовуються. Телефонують з вимогою погасити тіло кредиту. Банк, який видав споживчу позику, припинив свою діяльність, а треті особи продовжують дошкуляти й донині. Взята була сума 12. Взяла 12 тисяч у кредит, виплатила майже 20. Протягом 4 років мене ніхто не турбував. А потім почались телефонні дзвінки. Вони дошкуляли, мені говорили, що приїдуть додому, ніхто не попереджав, але тероризували, телефонували на роботу. Моїм друзям. Через певний час дзвінки припинились. Зараз відновились. 4 роки потому певна фірма викупила цей кредит, і тепер почались дзвінки і письмові попередження вже від цієї компанії. Особисто я нікого не бачила, але вони мене дістають телефонними дзвінками, заважають мені нормально жити. Пані Кіра вирішила не брати слухавку, якщо телефонують з прихованих номерів або з підозрою на спам. Готова йти на виклик до суду, щоб врешті дзвінки припинились. Новий закон, який вступив у силу 14 квітня, посилює захист боржників від шантажу з боку колекторів. З прийняттям вказаного закону колекторським компаніям прямо заборонено застосовувати такі заходи впливу на боржника, як шантаж, погрози, насильство і так далі. Стаття 55 Конституції України гарантує нам захист порушених прав у суді. Але якщо до особи застосовуються такі методи, як тиск, як погрози, як навіть якісь злочинні дії, спричинення тілесних ушкоджень і так далі, то необхідно обов'язково не гаяти часу і звертатися до поліції 102, телефонувати або звертатися особисто із заявою. Відтепер кредитори повинні інформувати споживача про можливість залучення колекторських компаній для стягнення боргу. При першому спілкуванні колектори мають надати повну інформацію про свою компанію, а кожну взаємодію фіксувати на відео або аудіо. Запис зберігати протягом 3 років. Заборонено телефонувати з прихованих номерів вночі або користуватись послугами автодозвону. Колектори телефонують, коли хочуть, ображають людей і так далі. Але з введенням в дію цього закону, вступом його в силу, зараз колектори не матимуть права телефонувати людям вночі. Тобто єдиний час можливий для спілкування – це з 9 години до 19. Причому не зможуть вони використовувати шляхи автодозвону для того, щоб набридати людям. І не зможуть спілкуватися по телефону більше 30 хвилин на день. Поскаржитись на незаконну поведінку колекторів боржники можуть до Національного банку України.